Шановні українці, якою є мета будь-яких реформ? Справжня мета реформ – це забезпечення нормального життя в країні. Щоб кожна людина мала роботу, могла за ті кошти, які заробляє, сплатити не тільки комуналку і купити собі продукти, а навчати своїх дітей, лікувати своїх батьків і дивитися в майбутнє впевнено і з оптимізмом. Що для цього потрібно? Для цього потрібно, щоб в країні була сильна економіка, власне виробництво, для того, щоб підприємці не тікали з країни, а для того, щоб вони тут створювали свої виробництва, тут сплачували податки, наповнювали бюджет країни, з якого будуть фінансуватися і медицина, і освіта, і оборона, і всі сфери життя країни. Чи сьогодні таку політику проводить уряд? Ні. Я наведу вам конкретні приклади. Ми з вами двічі в цьому залі приймали надважливий, стратегічно важливий для української економіки металургійний закон 3868, щоб забезпечити всі металургійні підприємства України сировиною, щоб вони випускали продукцію, продавали її за долари, за євро, за кордон, щоб не треба було набирати нових кредитів МВФ, щоб гривня була стабільною, а ціни в магазинах не зростали. Цей закон підписаний вже головою Верховної Ради, спрямований до адміністрації президента. Але незважаючи на те, що вже вийшов термін, встановлений Конституцією на підписання закону, закон досі не підписаний і не оприлюднений. Принагідно я звертаюся до президента України, до адміністрації президента. Шановний Петро Олексійович, зверніть, будь ласка, увагу, бо українська металургія – це чверть української промисловості і чверть українського експорту, від яких залежить гривня, залежить ціни. Другий наочний приклад – мораторій на експорт лісу-кругляку. Ми з вами в цьому залі прийняли цей закон. Я надзвичайно вдячний всім депутатам, які підтримують цю ініціативу фракції Радикальної партії. Бо мова йде не просто про відродження власної меблевої промисловості, паперової промисловості, створення нових виробництв. Мова йде про зміну розвитку економіки країни, щоб перейти від того жебрацтва, яке ми сьогодні маємо, вивозячи за кордон ліс-кругляк за безцінь, замість того, щоб робити меблі, вивозячи сьогодні металобрухт за безцінь, замість того, щоб робити в Україні станки, готову продукцію, вивозимо сьогодні руду, вивозимо сьогодні зерно, замість того, щоб робити макарони, а не в Італії вони робилися, з нашого ж зерна, руками українців, які не знайшли роботи собі у рідній країні. Ми прийняли цей закон, він діє вже 7 місяців. І що ми дізнаємось? Що уряд сьогодні пропонує відмінити цей закон про мораторій на експорт лісу-кругляка, щоб українська деревина знов за безцінь поїхала за кордон, українці залишилися без роботи. Причому уряд каже, що це їм потрібно для того, щоб отримати від Європейського Союзу 600 мільйонів євро кредиту. Та в мене питання. А чи коштує перспектива майбутня екологічна країни, чи коштує взагалі відродження української промисловості і робочі місця всередині країни будь-якого закордонного хоч кредиту, хоч гранту, хоч подарунку, хоч чого завгодно? Ні, українська влада не має права це припустити. Тому ми з вами, парламент, ми тут останній форпост. І якщо ми припустимо відміну цього стратегічно важливого закону, значить гріш нам ціна взагалі. Немає сенсу в такому парламенті, який не здатен відстояти національний економічний інтерес. Цей закон за 7 місяців своєї роботи, він же показав плюс по експорту, плюс по виробництву, плюс по податках в бюджет, плюс по робочих місцях. Це десятки і десятки мільйонів доларів і євро інвестицій, які вже зайшли в країну. І що сьогодні уряд пропонує? За той кредит продати довіру інвесторів, відмовитися від розвитку власної промисловості? Ні, ні і ще раз ні. Фракція Радикальної партії принципово наполягає, що майбутнє країни і європейський рівень добробуту можливий тільки за умови розвитку і підтримки власного виробництва, власної промисловості, власного підприємництва.
Чи сьогодні таку проводить політику уряд? Ні. Тому наше з вами завдання, як українського парламенту, змінити, заставити уряд змінити модель економіки країни. Перейти від того жебрацтва, яке ми сьогодні маємо, до розбудови нормальної продуктової економіки. Ми маємо наступного тижня прийняти законопроект 3872 про замороження земельного податку, врятувати низку машинобудівних і інших виробничих підприємств країни, які сьогодні отримали непомірні податки, тому що ці податки прив'язані до інфляції. Це абсолютний ідіотизм, ми маємо його відмінити законодавчо. Прийняти законодавство про індустріальні парки для того, щоб забезпечити стимули для входу інвестицій в Україну, щоб ми були конкурентні в порівнянні з Туреччиною, Польщею, Словаччиною. Експортно-кредитне агентство, щоб ми в світ продавали не зерно і ліс-кругляк, а продавали літаки Антонов, продавали вагони, продавали іншу продукцію нашої промисловості. Тому принципова позиція фракції Радикальної партії – розвиток власної промисловості і підвищення соціальних стандартів в країні. І закликаю всіх парламентарів підтримувати таку українську політику. Дякую.